Отже, шановні глядачі, ми повернулися. Хочу відзначити, що серед міліції багато офіцерів, зокрема старших офіцерів, підполковників, полковників. Ми їх бачили тут багато десятків. Так. Давайте ми все ж таки з передової відійдемо. Ось зараз ви бачите, так стоїть лінія оборони. Вона прикрита саморобними щитами. Це на вулиці Інститутській. Ми бачимо, як один з беркутів тільки що кинув бруківку. Так, беркут кидає бруківку. Так, беркут почав бити в щити. Це поганий знак. Вони в щити б'ють з кількох міркувань. Насамперед це піднімає їхній бойовий дух. По-друге, це сіє тривогу, паніку в рядах суперника, супротивника. Нічого не чуто. Звір, хотілося б. Можна сказати? Щоб твої слова були правдою. Я бачу. Кияни, я вам скажу, як справжня, як киянка, яка з дитинства тут виросла. Я знаю, що ви маєте величезну силу, ви в своєму місці, то захистіть його. Це не від окупальників Вільнюса, що місто руйнується, а ситуація, яку не можна терпіти. Кожен чоловік, справжній чоловік, він тут. Дякую. Так, ну що, поки нас ще не погнали, ми полазимо тут ще довкола. Оскільки є підозра, що такої наглості працівники міліції довго терпіти не будуть. Зараз зі сцени лунає молитва. Отче наш. Це барикада на Інститутській, вона зараз зайнята бійцями Беркуту та внутрішніх військ. Також працівники Беркуту, ось вони зараз ходять з арки, з містка. І ми бачимо, що Майдан забитий вщент. І судячи з інформації, яку ми маємо, люди продовжують прибувати. Що чекати надалі, поки що не зрозуміло. Але судячи з записів в чаті, люди прибувають.